29 листопада вшановується пам'ять Левія Матвія. В цей день, як зауважили предки, на вулицях встановлювалась відлига. При цьому жартівливо говорили, на Матвія зима потіє. Якщо дули сильні вітри, значить до самого водохреща панувати лютому морозу. Хмари ж, які низько пливли над землею, передвіщали похолодання. А на що чекати нам з вами у цей день, я розповім у наступні декілька хвилин. В ефірі прогноз погоди і я, його ведуча Олеся Вайнер, вітаю. Отже, 29 листопада Україна перебуватиме під потужним впливом опадів. Вони охоплять буквально всю територію, правда, дещо потепліше. Середня денна температура повітря становитиме плюс 7 градусів. Далі розкажу, які ж саме погодні умови чекають на кожен з регіонів. У центральній Україні добові температурні показники коливатимуться від плюс 2 до плюс 8 градусів. Самої ночі і до пізнього вечора тут суцільна хмарність і дощі. Південь б'є рекорди. Тут найвища температура по країні. Термометри впродовж доби показуватимуть від 8 до 13 градусів з позначкою плюс. Вночі небо буде інколи прояснюватися, але вже зранку дощитиме. Лише в Одесі є шанси побачити сонечко у першій половині дня. В цей день футбольні фанати мають привід святкування, адже 29 листопада 1978 року народився відомий український футболіст Андрій Воробій. На рахунку заслуженого майстра спорту України 152 забитих м'ячі. Також спортсмен три рази ставав чемпіоном України у складі Шахтаря. Вітаємо і Андрія, і всіх вболівальників. Та повертаємось до прогнозів. У Західній Україні температура повітря впродовж доби коливатиметься від 4 до 9 градусів тепла з ночі. Хмари огорнуть небосхил щільною стіною і принесуть з собою дощ. По обіді можливі прояснення, а ввечері опади припиняться. У північній частині країни мінімальна нічна температура повітря становитиме плюс 1 градус. Максимальна денна сягне 5 градусів з позначкою плюс. Впродовж доби прогнозуються опади з невеликими перервами, тож не відкладайте парасольки далеко. На сході вночі показники коливатимуться від 0 до плюс 5 градусів, а вдень від 4 до плюс 9. Доба почнеться з хмарної, але сухої погоди. На світанку деінде проясниться, в інших містах піде дощ. А ось у другій половині дня дощовий фронт охопить весь регіон. 29 листопада у четверту місячну добу астрологи рекомендують звернути пильну увагу на область горла та шиї. Зараз вони особливо вразливі. Працюючи за комп'ютером, відпочивайте і робіть зарядку. Також не варто багато говорити, якщо такої можливості немає, частіше пийте гарячий чай та дуже корисні прогулянки по парку. А зараз докладніше про погоду у східних районах. У Луганській області вночі на термометрах можна побачити 1 градус тепла, а по обіді прогнозується 5 градусів, знову ж таки вище нуля. Небо буде хмарним, а починаючи з середини дня йтиме дощ. Ближче до вечора він стане слабкішим. У Донецькій області нічні температурні показники коливатимуться від 0 до плюс 2. У півдні – від плюс 6 до плюс 7 градусів. Хмари впевнено займуть небосхил на всю добу. Після обіду прогнозуються опади. Проте до вечора вони повинні припинитися. На Дніпропетровщині опівночі прогнозується 2-5 градусів з позначкою плюс, а у півдні температура повітря становитиме 7-9 градусів вище нуля. На цій території також похмура погода, вранішній дощ у другій половині дня повинен послабшати, проте потім може знову набрати силу. І нарешті синоптичні прогнози для столиці України. У Києві добова температура коливатиметься від плюс 2 вночі до плюс 3 вдень. На весь день місто огорнуть хмари. По обіді очікується дощ, який йтиме до самого вечора. Це була вся інформація про погоду на п'ятницю 29 листопада. Бажаю вам чудових вихідних, цікавого відпочинку та сонячного настрою. До зустрічі!